Кожен раз, коли ворог наступає або намагається вибити наших хлопців з їхніх позицій, або веде шквальний вогонь, то викликають нас. Є? Ну так. А мені вже 155 років. Так, там пахнуть такой скажем. Давай, ну. Приїжджають, щоб вони ж пишуть, так? Все, я мовчу. Земля обвалилась, завалила тротик, заледенела вместе с этим всем.